Від сьогодні вирішила зробити огляд на чоловічу парфумерію. Можливо, для когось цей огляд стане на користь. Можливо, хтось шукає підходящий аромат для свого партнера, брата або для близького чоловіка, але не знає, на що звернути увагу і яким брендам надати перевагу. Зараз дуже великий вибір серед ніші, а хто женеться за екстраординарними новинками. Але мій огляд буде про більш консервативні і класичні аромати. Простими словами, це буде огляд на парфуми мого чоловіка, який користується ними з року в рік і які ми не плануємо міняти. Звісно, якусь новинку ми додаємо, але основний наш принцип, як кажуть, щось модне, а щось вічне. Тому, на мій погляд, ці аромати дійсно новіки. Я підбірку розділила на два бренди. Перший бренд, він дуже відомий, має доволі широку лінійку ароматів, і тому я особисто розділила його на дві категорії. Першій категорії я віддала класичним ароматам, які є, на мій погляд, чоловічими і тягнуться з далекого 90-го року. І друга категорія, вона більш сучасна. Ці аромати дійсно ніжні, вони яскраві, але деякі, на мій погляд, є ароматами унісекс. Тому мова піде більш про класику. І так, перший фаворит – це Giorgio Armani, називається Night for Him, аромат 1998 року, тип парфюму цитрусові-фужерні. Незважаючи на свій вік, це класика, як хороше вино, з руками стає тільки краще. І тому не уступає жодним новинкам. Зверніть увагу на цей флакон, як далеко в 90-х роках працювали маркетологи. З увагою до деталей, це дуже вишукане лаконічне виконання, металевий каркас. На мою думку, зараз маркетинг так не працює, на той час це був просто шедевр. Це можна порівняти з класичним мерседесом, де увага була зосереджена до деталей. Щоб повернутися до самого аромату, це справжній чоловічий аромат, він дуже приємний і шлейфовий парфум з теплими і приємними нотками. А раніше при створенні парфюму використовували дуже багато різноманітних нот з додаванням феромонів, як і в цьому варіанті. Це дійсно унікальний і неповторний аромат. Другий фаворит і один із улюблених – це Giorgio Armani Armani Code, аромат 2004 року, тип парфюму деревинні, пряні, цитрусові. Цей аромат, він дуже теплий і сексуальний, який хочеться відчувати знову і знову. Це дуже класний аромат, він має неймовірний звабливий шлейф, який супроводжує вас цілий день. Обожнюю його на своєму чоловікові, але його дуже тяжко знайти в продажі, і якщо ми його знайдемо, обов'язково ним поповнимось. Giorgio Armani у 2022 році випускає Armani Code, тип парфюму деревинні, мускусні та східні, але все ж таки це не той код, бо вони зовсім різні. Виконання флакону якісніше, краще, а ноти парфюму, вони чимось схоже, але не такі яскраві та незабутні, як в попередньому флаконі, бо там було більше феромонів. А ці більш свіжі, цитрусові і мають гарну стійкість, сподобаються багатьом чоловікам, а ще цей аромат не залишає байдужу жодну дівчину. Тож цей парфюм, який дійсно приверне до себе увагу. Ще є пару класних класичних парфюмів, як тільки ми ними поповнимось, обов'язково зроблю огляд і на них. І зараз зійшла черга до другої категорії – Armani Stronger With You. Лінійка Strong має декілька відтінків. Наш екземпляр на момент покупки – це була новинка і перша із лінійки, потім уже лінійка тюнінгувалась. Тому перший варіант, він більш ніжний, він унісекс, на мій погляд. Після нього з'явилися ще два аромати, вони більш мужніші. Тому можете придивитися до тих, які вийшли пізніше, і якщо будете дивитися, звісно, в цю сторону. Цей аромат, він яскравий, він солодкий, має теплий і ніжний шлейф, він чітко виражений і дуже стійкий, навіть влітку, коли в жару має все властивість випаровуватися і зникати, але тільки не цей варіант, бо він насичений і дуже потужний. Підійде на будь-які погодні умови. На сьогодні це остання позиція від бренду Armani, і так як це відео вийшло достатньо довгим, я розповім вам про інші аромати від іншого бренду вже в наступному відео, які є не менш яскравими і чоловічими, на мій погляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписалися, щоб не пропускати нові відео, бо ми зустрінемось зовсім скоро. Всім пока-пока! Thank you.